Прогноз погоди на суботу, 17 червня. Схід сонця 4 година 54 хвилини, захід 20 година 51 хвилина. Місяць у рибах, 23-я місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 11. В Миколаєві був зафіксований у 1958 році, а найвищий – плюс 35,1 у 1954 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 17 червня 2017 року у Миколаєві та області хмарна погода, дощ з грозою. Вітер південний від 3 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 756 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 65%. В Миколаєві нічна температура плюс 17 градусів, а в день плюс 21 градус. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Сінгурівці вночі прогнозується від 14 до 19 градусів з позначкою плюс, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 20, плюс 22 градуси.